Комунальні тарифи мають зменшуватися одночасно із цінами на газ. У цьому упевнений голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. Так він прокоментував постанову уряду, згідно з якою постачальники тепла можуть змінювати суму у платіжках незалежно від вартості газу. Зверніть увагу, тільки за останні два місяці ціна на газ впала майже на 30-35%. За останній тиждень – на 10%. Але в наших платіжках ціни початку минулого року. Для того, щоб вийти із цієї ситуації і добитися справедливості і чесності, потрібно прийняти один малесенький закон, де передбачити, що теплокомуненерго кожного місяця мають звірятися із реальними цінами на ринку. І тоді ми в платіжках автоматично побачимо скорочення їх розміру приблизно на 30-35%.